Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда абсолютно впевнена, що той хаос, який сьогодні відбувається в країні через бездіяльність, яловість, безвідповідальність, корумпованість влади і привезені ними так звані іноземні фахівці, які сьогодні намагаються знищити країну всередині, весь цей хаос загрожує українській державності і абсолютно негативно впливає на життя кожного українця. Шановні колеги, подивіться на курс в обмінниках гривні до долара. Уже під 30 гривень. Такими темпами буде й 50, і 100. Чому? Подивіться результати торгівлі. За 11 місяців нинішнього року імпорту в Україну завезли на 5 мільярдів доларів, більше, ніж ми продали продукції. Наші національні виробники не можуть реалізувати свою продукцію за кордоном, тому що «Укрзалізниця» віддає пріоритет транзиту російських вантажів, замість того, щоб наші везти. Ми завозимо імпорт, вимиваємо валюту з країни, потім йдемо за кредитами до Міжнародного валютного фонду. В обмін на ці кредити землю хочуть продати, пенсійний вік підняти і все інше. Виконання виплат процентів по кредитах в бюджеті наступного року – друга за чисельністю стаття в державному бюджеті після видатків на оборону. Тобто ми працюємо на виплати кредитів, замість того, щоб працювати і створювати робочі місця для українців, піднімати національне виробництво, посилювати економіку, яка в свою чергу буде фінансувати питання оборони, безпеки, соціальні питання і так далі. Тому ключове сьогодні питання – це фінансової стабільності. І в мене питання до президента Порошенка, який полетів в Португалію. Незрозуміло, яка необхідність летіти в Португалію, зважаючи на ситуацію в Україні. Де подання на нового голову Національного банку, яку мав би зробити президент? У нас з травня місяця немає голови Національного банку. А те тимчасове керівництво, яке є сьогодні, приймає рішення, підвищують облікову ставку Національного банку, як наслідок здорожчують кредитні ресурси для національних виробників. Замість того, щоб навпаки дати дешеві кредити, влити їх в економіку, сприяти економічному зростанню, підвищенню купівельної спроможності громадян, вони обмежують кредитні ресурси, а внаслідок падіння гривні фактично знецінюються ті підвищення зарплат і пенсій, які були проведені останнім часом. І тому ми категорично проти тієї економічної політики, яку проводить нинішня влада. Тому що ця економічна політика – це зубожіння українських громадян. Я вимагаю від парламенту, від парламентської більшості розглянути наші законопроекти, які дають можливість активізувати економічне зростання в країні. Не 2% зростання ВВП, а мінімум 8%. Черговий етап підвищення зарплат, пенсії. Тому що коли ми говоримо про пенсійну реформу, забули про колгоспників, які багато працювали, а на жаль, збільшення пенсій їх не торкнулося. Тому для нас ключове – це підвищення зарплати пенсії і як наслідок подолання бідності. Тому що коли нам хтось розказує, що не треба піднімати зарплат, найнижча зарплата в Європі – це в українців. Як ви збираєтесь бідність долати, не піднімаючи зарплат для людей, не створюючи робочі місця, не підтримуючи національне виробництво? Подивіться, яка галтіла кампанія розвернулася проти нашого закону «Купуй українське». Як ліберали, мастодонти, які торгують національними інтересами України, як вони виступають проти «Купуй українське»? Хто виступає проти «Купуй українське»? Хто виступає проти того, що платить українцям? Тільки ті, хто хоче, щоб долар був по 50, по 50, по 100 гривень за долар. Оті хочуть, щоб купували імпорт, накупляли вже імпорта. Тому ми наполягаємо на тому, щоб цей законопроект був розглянутий. І купували українське, щоб гроші українців працювали на українську економіку, а не на наших закордонних конкурентів. Тому що це назавжди бути бідними і залежними, якщо не торгувати своєю продукцією, якщо не створювати робочі місця для українців. Ключове питання землі. Минулого тижня парламент прийняв важливий закон про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Але це половинчата міра. Ми зареєстрували вже майже рік, зміни до Конституції лежать. Про те, щоб в 41 статті Конституції записати, основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Для того, щоб раз і назавжди визначити, що земля належить українським фермерам, що кооперація, фермерський рух – от майбутнє нашого села, а не транснаціональні корпорації, латифунді, виснаження землі і технічні культури. Чому парламент досі цього не розглядає? Я наполягаю на тому, щоб це питання було розглянуто. Ну і нарешті, ми розуміємо, що влада не припинить хаос. Ми його припинимо, тому що хаос...
Будь ласка, 30 секунд. Тому що хаос, який сьогодні породила влада і її апологети, загрожують безпеці країни, загрожують національним інтересам України, загрожують благополуччю кожного українця. Влада не здатна припинити цей хаос. Ми його припинимо. Альтернатива тому, що сьогодні робить влада, це нова економічна політика, яку пропонує Радикальна партія. Це політика робочі місця для українців, підвищення зарплат, підвищення доходів, мир і спокій. Дякую.